Давайте розпочинати. Мене звати Олена Колтик, я голова коаліції громадської організації Ukraine Support Team. І сьогодні ми вас тут зібрали, щоб трошки підвести підсумки, поговорити про те, які в нас відбуваються процеси відновлення і що ми можемо покращити. І знаєте, я довго думала, бо ці вступні промови зазвичай дуже нудні і ніхто їх не любить слухати. І хотіла щось такого почати, але насправді, знаєте, я трошки хвилююся сьогодні. І хвилююся не тому, що повинна перед вами виступати, а хвилююся, щоб в нас вийшов сьогодні дуже продуктивний, насправді, захід, не протокольний, коли ми зібралися, просто поговорили, кожен свою позицію висловив, а ми сьогодні дійсно намагалися зібрати спікерів і людей в аудиторію, яка безпосередньо працює у процесах відновлення в Україні, яка має, кожен з вас має що про це сказати, і тому мені би дуже хотілося, що ми сьогодні вийшли по фіналу з якимись новими баченнями, новими інсайтами, як ми можемо один з одним координувати. Тому що ми в ідею цього невеличкого форуму вкладали привести представників різних гілок влади, тому що за рік роботи в Миколаївській і Чернігівській областях ми дуже часто спостерігаємо ситуацію, коли не від зла, просто від браку комунікації не вистачає координації між різними стейкхолдерами, між національною владою, між регіональною владою, між громадами і донорами, і, власне, громадським суспільством. І, знаєте, сьогодні нам треба було почати з цього, щоб подякувати нашому ПВО, бо всі, хто в Києві сьогодні, я думаю, в третій ночі проснувся не від кращих звуків. Мені здається, знаєте, які б в нас могли бути індивідуальні позиції, нам нема що ділити в цій країні. Завжди, коли хочеться критикувати, коли хочеться казати, що щось в нас не виходить, хтось поганий, треба згадати, як 2 роки тому я особисто мріяла вернутися в Київ. Я особисто мріяла жити в своїй квартирі і в своєму місті. І тому треба не забувати, розуміти, навіщо ми це все робимо, і поки наші воїни намагаються нас захистити і відбити ворога, ми повинні максимально робити те, щоб ми будували суспільство, ми будували громади, в яких людям хочеться жити. І сьогодні ми будемо говорити не про фізичну лише відбудову, там стіни, будинки, мережі і так далі. Ми будемо говорити, а що необхідно створити в громадах, щоб люди хотіли залишатися в Україні, щоб люди хотіли жити. У нас буде 3 блоки. Перший блок, ми поговоримо, а чи є спроможність громад, як піднімати цю спроможність громад, щоб вони могли створювати певні умови життя в наших громадах і наших містах. Другий блок – це ми поговоримо вже з донорської точки зору, з якими проблемами донорська спільнота стикається, чи вони можуть допомогти, бо ми зараз дуже багато допомоги, власне, Україна отримує від донорської спільноти. Дуже важливо їх чути, і щоб вони теж нас чули і підлаштовували свої процеси включно під наші можливості і реалії. І третій блок, останній, але, як на мене, це така футуристична тема, але найважливіша, як розвивати наш людський капітал, як втримати людей тут, в Україні, і розвивати нашу економіку. Тому що недостатньо відбудувати лише стіни, вікна, двері. Важливо створити такі умови, щоб економіка процвітала, економіка розвивалася, і люди могли самостійно, незалежно жити в своїх громадах. Ukraine Support Team рік працювало безпосередньо в 2 регіонах Миколаївській і Чернігівській області. Зараз ми частково починаємо роботу в Київській області і, надіюся, у Херсонській. Ви на мене так не дивіться, як я зараз виглядаю. Насправді ми безпосередньо їздили в поля,
кожен з нас національних експертів, які свого часу насправді сиділи в високих кабінетах і, можна сказати, теоретики, на практиці їздили і бачили, що відбувається в регіонах, відповідно до того ми моделювали нашу роботу. Основа нашого коаліції – це наші регіональні офіси Чернігівщина і Миколаївщина, які безпосередньо день працювали в регіонах і докладали зусиль, щоб привернути увагу донорів до проєктів, зрозуміти, які проблеми є в регіонах. Бо ми стикнулися з проблемою, що часто найбільша головна наша проблема – це те, що ти приїжджаєш в громаду, питаєш, які у вас там проблеми, а вони не можуть сказати. Тобто, ну, все треба, а все – це нічого. Тому я хочу подякувати, насправді, всім нашим, в першу чергу, колегам, національним експертам, які з нами працювали. Дуже вдячна нашим регіональним офісам, бо вони все-таки кор проекту. Без них цього проекту би просто не існувало. Я хочу подякувати всім нашим міжнародним партнерам, тому що за нашими підрахунками з координаційної лише роботи UST реалізовано в цих двох областях 70 близько проєктів на загальну суму близько 6 мільйонів. Тому це все ваша робота, це все ваш вклад, і я вам дуже вдячна. І, власне, хотіла подякувати нашим партнерам, які дали нам можливість працювати цей рік в регіонах, Stabilization Platform, і хотіла би з вітальним словом запросити, на жаль, онлайн, але запросити представника Stabilization Platform Сімона Мучика. Дякую, Олена. When you hear me, it's all fine. I would just to address you and say thank you for the opportunity to welcome you at the event today. My name is Simon Mushek, and I'm representing the Stabilization Platform, which facilitates projects and programs in Ukraine on behalf of the German Federal Foreign Office and the EU's Foreign Policy Instrument. We are pleased that we are able to support the work of UST at national and specifically at the Chernihiv and Mykolaiv Oblast offices in order to systematically and sustainably incorporate local needs into Ukraine's national and international recovery efforts. I would like to say a few words about the concept of stabilization policy in the context of Ukraine, as our projects are guided by the ideas and principles that strengthening public and state structures is a basic prerequisite for sustainable security and stabilization of society. In this context, cooperation between all local actors involved is of extraordinary importance. In the case of Ukraine, this includes state structures such as civil military administrations, the local self-government, and civil society organizations. Through the joint approach of needs assessment, abstract infrastructure or reconstruction projects also fulfill the function of community building, which is essential for the sustainable strengthening of state structures, especially in regions that were directly threatened or occupied by Russian troops. The stabilization approach is geared towards short and midterm goals that promote the stability and viability of existing structures in order to prepare the long-term goals such as recovery, reconstruction in our case. I'm glad that various representatives of the government, diplomatic missions and NGOs and administrations have gathered to discuss the priorities and principles of recovery. What contribution can civil society make to the reconstruction and transformation of important areas such as education, sustainable energy supply, and healthcare? What role does private capital play? And also, how much national control and local ownership should be considered? It is possible to draw on the diverse experience and expertise and ideas of the stakeholders involved, which greatly increases the general acceptance of the results produced. We support this inclusive and open approach and wish every success in the implementation of the projects that have already been identified and which are already being realized or for which donors are to be acquired. In addition to the heroic struggle of the Ukraine armed forces, recovery or reconstruction and the envisaged European integration are probably the most important projects and challenges for Ukraine's future right now.
Germany is playing an important role here by contributing and continuing the series of reconstruction conferences, first organized in Lugano, then London, and next year in Berlin. To this end, the German Foreign Ministry is in active dialogue with various stakeholders, such as it with this week at the Foreign Council on Foreign Relations, German Council on Foreign Relations here in Berlin, in order to support a maximally inclusive process that supports the reconstruction of Ukraine now and in the coming years. I wish you a good exchange on this today, and after, of course, recent events of last night, most important, stay safe. Thank you. Дякую вам. Дякую. Давайте починати панель. Дякую, Сімон. Раді вас бачити. Жаль, що ви не можете в Київ до нас приїхати, але надіємося, що скоро зможемо. Я запрошую перших панелістів зайняти свої місця. Я думаю, що ми зараз більш детально поговоримо про те, де ми є, як ми повинні розвиватися далі і які наші перспективи. Для початку, щоб задати тон, я б хотіла розказати про наші такі три головні інсайти за рік роботи в регіонах. Перше, що те, що ми це чуємо на всіх рівнях, але давайте подискутуємо сьогодні, що з тим всім робити, які на різних рівнях ми можемо пропонувати рішення. Перше, це те, що бракує комплексності. Особливо, коли ми звільняли нові регіони, треба було терміново надавати і гуманітарну допомогу, і стратегічну допомогу. І ми, знаєте, ця фраза «тушили пожари». Тобто швидко бігли там, де треба, допомагали. Але, напевно, зараз вже треба трошки призупинитися і зрозуміти, а як комплексно надавати допомогу. Тут і пріоритизація проєктів, яку презентувало міністерство. Треба поговорити, чи здатні громади пріоритизувати свої проєкти самостійно по цій формулі. І чи будемо ми мати потім дійсно ефективні проекти, які потрібні громаді. Друге, це те, що, на жаль, бракує трошки координації регіонів між різними стейкхолдерами. В нас дуже включився донорська спільнота в допомогу, вони дуже багато роблять, вони працюють і через військові адміністрації, і напряму з громадами. Є багато громадських організацій, які напряму працюють теж з громадами, окремими об'єктами і так далі. І, знаєте, тут, може, Аня більше розкаже, але мене свого часу дуже заділо, як вона розказує історію, коли вони приїжджають в віддалені регіони, і для людей ця допомога, знаєте, як надія, що про них не забули, що про них піклуються, і вони комусь потрібні. І треба розуміти, ділитися цими історіями і десь теж координувати, зводити всіх їх на єдині площадки, платформи, щоб люди відчували свою важливість в регіоні і своєї роботи, що вони кожен... Хтось по-маленькому, хтось по-великому, але робить. І знову ж таки, організаційна ціль – це, а як це все правильно організувати, щоб воно працювало ефективно. І третє, це дуже основне, особливо по вашій профільній тематиці, це дизайнування рішень. Тому що, на великий жаль, ми дуже бачимо багато прикладів, коли в державні системи, на регіональний рівень громади піднімають проекти, які були ще задизайновані в Радянському Союзі. Особливо ми це бачимо в сфері ЖКХ. Які мережі були ще тоді побудовані, те й пробуємо відновити. Ніхто не думає, як здизайнувати, як використати нашу кризу, щоб покращити, покращити наш стан. Так? На це є все логічні пояснення, і одна з найбільших проблем – це те, що в громадах часто не вистачає людей. От я пам'ятаю Миколаївську область, ми приїжджали в одну з найбільш зруйнованіших громад, з нами був наш експерт по енергетиці, він розказує, дивіться, треба спланувати, зрозуміти, як правильно, ефективно запустити ту частину системи, щоб ви не втрачали енергію в мережах по розбитих будинках. Голова громади такий стоїть, каже, ні, ну все, можна потім мені пояснити, бо я взагалі не планував бути головою громади, просто нікого більше не лишилось, мушу бути головою громади. Тобто люди на місцях, особливо в зруйнованих громадах, вони не готові були до таких викликів, і це логічно, нормально зрозуміти, треба зрозуміти, як їм допомогти насправді зараз. І тому почнемо з пана
Олександра, пане Олександр, розкажіть, ви в цьому ж приміщенні вчора проводили підсумкову конференцію річної діяльності міністерства, тому в мене декілька питань до вас. Перше, які основні ваші висновки з цієї роботи? Але не тільки позитивні ми всі знаємо, а все-таки, що нам треба покращувати? І друге, а як все-таки, на ваш погляд, розуміючи, що є проблематика на місцях, як все-таки дати людям можливість піднімати цю спроможність громад працювати на місцях і генерувати вище ці проекти? Дякую. Дякую. Шановні колеги, радий вітати. Дякую за запрошення, можливість виступити, комунікувати нашу позицію. Щодо принципів і пріоритетів відновлення, принципи Міністерства відновлення, як ми скорочено називаємо, щоб не називати довгу складну назву, але ми поєднали в собі функції як розвитку інфраструктури, так і розвитку громад, територій, муніципальної інфраструктури, енергоефективність теж це наша сфера відповідальності. Тому відбудувати краще, як було, використати ці спроможності і відбудувати з урахуванням переходу до досягнення цілей сталого розвитку, до циркулярної економіки, відбудувати зеленіше, ніж було, впровадити сучасні технологічні рішення і не повертатися до того складного радянського спадку, який в нас є. Які проблеми ми виявили, які бачимо? Звичайно, пріоритизація проєктів, ви дуже правильно сказали. Міністерство працювало над прозорими, транспарентними IT-рішеннями. Є система пріоритизації проєктів, система DREAM, в якій всі проєкти відбудови мають бути внесені. Ця система синхронізована з усіма державними реєстрами, з реєстрами знищеного, пошкодженого майна. І ця моніторингова система дає можливість бачити, які проекти, що як відбудовується, хто, які суб'єкти задіяні в цьому процесі, там яка документація тощо. Не буду розповідати про це, багато розповідають мої колеги. Там Олександр Азархін безпосередньо там опікується цією системою. І вчора знову про це говорили, було презентовано. Ми користувалися системою пріоритизації проєктів при фінансуванні проєктів за державний кошт з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. І що було в пріоритеті? В пріоритеті була забезпечення роботи критичної інфраструктури, тобто тих послуг, які для нас всіх є звичними і завдяки яким можуть функціонувати громади, можуть повертатися люди, повертатися в ті громади, там де забезпечені мінімальні побутові послуги, ну, належного рівня побутові послуги, там де працюють об'єкти соціальної сфери, школи, садочки, лікарні тощо. Дуже багато людей виїхали з дітьми, і в пріоритетах теж було забезпечення можливості повернення і повернення до нормального життя, щоб працювали школи, садочки, лікарні, муніципальна інфраструктура тощо. Звичайно, є проблема з якісною підготовкою проєктів. Я хочу подякувати всім нашим партнерам і донорам, які залучені до цього. І ми кажемо про те, що треба підвищувати інституційну спроможність громад. Елементарний приклад. На жаль, низький відсоток людей в нас володіє англійською мовою. У нас це питання піднялося на державному рівні. Це мова міжнародного спілкування, яка більшість Європейського Союзу спілкується англійською мовою, і наші заокеанські партнери. От, для того, щоб підготувати опис проєкту, навіть які сформувати певні потреби і вимоги, потрібно розуміти, мати відповідний рівень володіння мови. Тому це важливе питання, щоб виходити на міжнародний рівень, нормально спілкуватися з донорами. По-друге, фокус має бути баланс інтересів як великих муніципалітетів, великих громад, регіональних центрів, обласних центрів, так і малих і середніх громад. Тому що ми маємо забезпечити належний рівень послуг по всій Україні. Як в Євросоюзі є політика економічного вирівнювання регіонів, так само ми маємо забезпечити належний рівень послуг, врахувати вплив на кількість населення. З урахуванням ми намагалися шукати, залучати партнерів і комунікувати цю потребу підвищення саме інституційної спроможності для підготовки і редизайну проєктів.
і підготовки нових якісних проєктів з урахуванням актуалізації потреб громад, актуалізації потреб щодо кількості населення, тому що у нас застаріла система, там труби нереального діаметру, немає такої потреби, або очисні споруди також, або з надлишковою потужністю. Ну, відповідно, зростають втрати в мережах, і ми ніколи не вийдемо на економічно обґрунтовану тарифу цього передачі. Так само по забезпеченню послуг теплопостачання. Ми фокусувалися на тому, щоб там, де потрібно розробляти планувальні документи на рівні, там, де є вимоги відповідні законодавчі, щоб громади активно цим займалися, і наші міжнародні партнери нам активно в цьому допомагають. Наприклад, там схеми теплопостачань міст з населенням понад 20 тисяч мають бути актуалізовані, розроблені для того, щоб розуміти, які потреби в генерації, які потреби в теплопостачанні, які ресурси, які джерела там мають бути використані. Так само планування системи оптимізації водопостачання, водовідведення системи. Місцеве енергетичне планування. Ми розробили методику систем розробки місцевих енергетичних планів. Ця ініціатива була започаткована ще давно на рівні доброї волі. Зараз і була угода, і є угода мерів, і ті мери і керівники тих громад, які до цього долучилися, розробляли місцеві енергетичні плани. До речі, яскравий приклад там з нового, це місто Житомир, вони в 2015 році розробили і йшли по ньому, до цього часу продовжують завершувати ці проєкти. І в дуже високий рівень модернізації систем життєзабезпечення в цьому місті. І ми кажемо про теплопостачання, водопостачання, водовідведення, управління відходами. Також ми в цьому році фокусувалися на імплементації законів, базових законів, які імплементують відповідні європейські директиви і наближають нас в рамках євроінтеграційних наших прагнень до законодавства ЄС. Це закон про продовження імплементації закону про енергетичну ефективність. Це стратегія термомодернізації до 50-го року з державними цільовими програмами по термомодернізації будівель до 30-го року, яка буде схвалена найближчим часом на уряді до кінця цього року. Вже схвалені концепції державних цільових програм по модернізації підприємств теплопостачання, водопостачання. Це базовий закон, який дуже довгий тернистий шлях пройшов, це про управління відходами з відповідною ієрархізацією підходів до управління і імплементацією європейських директив. Що наші партнери вітали, до речі, в нас розпочалися такі серйозні консультації з нашими міжнародними партнерами, зокрема лідерами в цьому напрямку в Європі, це шведи, в них 97% відходів переробляється. І була велика делегація з метою вивчення нашого ринку і можливістю застосування кращих практик. Ну, відповідно, з пошуком відповідного фінансування. Колеги наші, які опікуються Миколаївською областю, представники Данії, дуже вдячний вам за активну залученість в процесі допомоги громадам. Так само в нас декілька проєктів по міжнародній технічній допомозі, які ми намагаємося розвивати. Звичайно, впровадження енергоефективності. Енергоефективність має бути впроваджена у всіх цих напрямках, тому що ми розуміємо ті виклики сьогодення. І не дивлячись на війну, війна – це є можливістю мобілізуватися і реалізувати відповідні напрацювання набагато швидше з урахуванням зовнішніх факторів, які на це впливають. От. Звичайно, ми говоримо про те, що маємо використовувати енергетичний потенціал регіонів. Ми маємо сприяти і стимулювати всіляко впровадження розподіленої генерації в громадах. Ну, в першу чергу, для забезпечення роботи критичної інфраструктури. І для цього достатньо багато, я вважаю, зроблено, але є куди далі рухатися і продовжити. Ну, якщо коротко, то в принципі... Дякую, пане Олександре. А давайте так, щоб живіше, в мене останнє питання, припущення, на дійсно коротку відповідь. Я на початку трошки вас не представила, якраз пан Олександр Бутенко, заступник Міністерства відновлення. Це наш національний рівень представництва, тобто ми верхньорівнево поговорили, як бачить держава, що потрібно дійсно на законодавчому рівні міняти, як готувати. Але в мене практичне питання. Я думаю, ви теж бачите,
що часто громади неспроможні і енергетичні стратегії свої розробити, і все решта. Якщо коротко, ваша позиція, що б могло допомогти їм покращити свою спроможність видавати речі, які очікують від них на національному рівні? Ну, я вважаю, що допомогти може як залучення з боку державних інституцій, наприклад, наше міністерство, так, ми всіляко стимулюємо і шукаємо можливості забезпечити відповідно просвітницьку таку функцію, забезпечити підвищення інституційної спроможності громад шляхом проведення там різного роду семінарів, сесій, пояснень, підходів, залучення партнерів наших для того, щоб і забезпечення координації партнерів для того, щоб вони фокусувалися саме на підвищенні інституційної спроможності громад. В частині підготовки проєктів навчали людей, допомагали їм готувати проєкти, забезпечували поширення позитивного досвіду, тому що у нас є достатньо інституційно спроможні громади, і є громади, які тільки на початковому етапі підвищення своєї інституційної спроможності. Таке міжмуніципальне співробітництво, координація партнерів наших і Міністерство відновлення комфортний партнер для наших донорів, для міжнародних партнерів, але дуже вибагливий і вимогливий. Чому саме наша функція має полягати в належній координації, розуміти, які проєкти реалізуються, які інституції відповідають за ті чи інші сектори, наприклад. І моє бачення і порада, щоб фокусувалися на певних якихось окремих напрямках, не займалися всім, а фокусувалися, наприклад, хтось займається там питаннями забезпечення там водопостачання, водовідведення, якісних послуг, так, забезпечення питного водопостачання, хтось займається питаннями теплопостачання, хтось займається енергетичним плануванням, соціальною сферою тощо. От так, така, в принципі, порада, чітко структурувати відповідні напрямки. Дякую, пане Олександр. І ми переходимо до регіонального рівня. У нас буде представники трьох областей. Ми почнемо з першої області, яка перша була деокупована і, насправді, по процесах відновлення має зараз найбільше проєктів, найбільше досвіду, найбільше успішного досвіду. І я дуже надіюся, що пан Руслан Кравченко, голова Київської військової адміністрації, зараз поділиться з колегами, з чим вони стикнулися, коли зайшли в оці всі проекти. Тобто, знаєте, є такі форуми «Fuck up night», знаєте, люди діляться своїми досвідом провалів, щоб їхні колеги такого не зазнавали. Ніхто з нас не ідеальний, якби нам не хотілося, всі роблять помилки, всі намагаються зробити краще. Тому, пане Руслане, з якими проблемами ви стикнулися на початку? Яка зараз ситуація в регіоні? Що ви порадите вашим колегам? Всім добрий день. Зараз я можу сказати, що ми маємо вже той досвід, як робити і як не робити. Тому що перейшов проміжок часу, наслідок якого ми розуміємо. Перше, з чого потрібно розпочинати, це проєктування. Розроблення проєктно-кошторисної документації, тому що це перша черговість, це ази, це фундамент майбутнього відновлення, майбутнього будування. Стикнулося, що ті проєкти, які ми зараз реалізовуємо на стадії будівництва і на стадії закінчення, вони проєктувалися, розроблялись громадами. Громади, які були окуповані, потім деокуповані, які були зруйновані, у громадах не було достатньо грошей, фінансування, вони робили, скажу прямо, як попало і у кого попало ці проєкти. Тому що на стадії проведення тендерних процедур, тендеру, ми стикнулись і розпочали перероблювати ці проєкти, шукати цих проєктантів, хто робив, що робили, проходили переекспертизу. І цей час затягнувся, тому що ми не могли розпочати майбутню відбудову без гарної, нормальної проєктно-кошторисної документації. Я вважаю, що на рівні уряду потрібно піднімати питання саме зараз, тому що у нас немає стратегічного підходу щодо майбутнього проєктування, немає фінансування. Наприклад, у нас
в Київській області ми вже виділили, не буду там рахувати разом з громадами, ну дуже багато грошей. Зараз виділяємо своїх коштів з різних програм, переводимо, щоб запустити проєктування ще. Це близько більше 70 мільйонів, це не рахувати громад. І також нам треба зараз запроєктувати більше 300 багатоквартирних будинків. На жаль, фінансування ми знаходимо самостійно. Фонди, більше випадків, фонди спонсорів також беруть проєкти, тільки об'єкти тільки з підготовленою проєктно-кошторисною документацією. І, на жаль, 90% всю цю проєктно-кошторисну документацію ми перероблюємо вже на стадії проведення тендерних процедур або після вже проведення, після заключення договорів. Що ми потім негативного маємо? Це затримка часу. Наприклад, підрядні організації не можуть розпочати будівництво. Наприклад, хто отримує аванс? Аванс розрахований, що його потрібно використати або повернути назад протягом 3 місяців. Аванс потрапляє в 3-ю чергу видачі грошей. І ми не можемо деякі об'єкти або дуже з великими проблемами розпочинаємо ці об'єкти. Зараз ми запропонували уряду, дякую Міністерству інфраструктури, фінансів, вони нас підтримали, що ми змінимо використання авансів до 6 місяців. Це допоможе не закрити рахунки, не заарештувати рахунки підрядним організаціям, і вони не будуть банкротами. Тому я вважаю, що стратегічно, щоб, наприклад, Міністерство інфраструктури було таким мозговим центром, як ми проєктуємо громади, за який кошт, як ми потрібні діяти. А вже ж це робилось все в хаосі, але із хаоса можна, зараз ми викладемо порядок і все одно рухаємось, тому що деякі говорять, а навіщо ви відновлюєте будинки, якщо зараз війна йде? Ну, слушне зауваження, можливо, це воно і так, може спочатку потрібно перемогти агресора, а потім відбудовувати. Але це важливе рішення так не робити, якщо держава може і за допомогою спонсорів, і за допомогою своїх сил відновлювати, розпочати цей процес, то це, на мою думку, слушне рішення, вибору такого рішення, такого підходу. Тому що одне головне, наприклад, Бородянка. Повністю майже зруйноване місто. У нас є програма, є нова оселя. Ми розробили і цю програму на рівні Київської обласної військової адміністрації, фінансуємо за обласний бюджет. Трошки більше 100 мільйонів виділяємо в цьому році. Ми купуємо квартири людям, які втратили своє житло в різних громадах, а вже ж ні в тій громаді, де вони жили, а, наприклад, там Бучу, в Ірпіні, або в Броварському районі, або в Фастівському районі, де ми можемо купити. І вже ж в першу чергу потрапляють люди, які багатодітні сім'ї, де є військові, де служать, де, на жаль, загиблі військові. І ми стикнулися в цьому році, що багато людей відмовляються від цих квартир, тому що вони дізналися, що їх будинки відновлюють чи агенція з відновлення, чи Київська обласна військова адміністрація, чи, наприклад, міжнародна організація з міграції. І вони відмовляються, говорять, що ми будемо чекати. Або, наприклад, в Бородянці, до чого я вів, що люди говорять, а я не хочу в Ірпіні жити, там біля лісу, гарна квартира, ми з ремонтом це передаємо. Говорять, я хочу, де б жив, там і жити в Бородянці. Тобто люди повертаються, в першу чергу, людям треба повернути житло, тому що, ну, я от стикнувся в різних громадах. В різних громадах саме люди хочуть повертатись там, де вони жили. Люди повертаються, і в першу чергу нам необхідно відбудувати саме житло. І для цього дуже дякую президенту України за програму «Юнайтед-24», уряду за фонд ліквідації наслідків збройної агресії, Європейському інвестиційному банку. Наприклад, «Юнайтед-24», у нас 18 багатоквартирних будинків. Завдяки цій програмі 4 тисячі
людей повернуться до своїх осель. Фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Замовником 56 об'єктів є Київська обласна військова адміністрація. Інші об'єкти до 97 загалом по області є агенція з відновлення. Європейський інвестиційний банк виділив кошти, вже запускаємо проєкти, 14 об'єктів по Київській області. І вам дуже скажу, що найкраща програма – це є відновлення, яка запущена урядом, і вже третій етап розпочався, тому що вона найвеликий обсяг відбудови дає по цифрам саме є відновлення. На після деокупації нами було встановлено 28 тисяч об'єктів зруйнованих та пошкоджених. На сьогоднішній день, завдяки всім цим програмам, які я сказав вам, ми відбудували 15 300 повністю або частково збереженням життєдіяльності. Ми на кінець року, ми ще всі ці програми, окрім її відновлення, буде здано більше 300 об'єктів, 317, якщо я не помиляюсь. І є відновлення, це окрема програма. Ми до кінця року плануємо 16-18 тисяч об'єктів відновлених вже закрити. Це вже буде більше половини. Є вже ж проблематика дуже велика, це приватний сектор. Ми, використовуючи свій власний бюджет обласний, ми запустили програму відновлення 93 приватних будинків в 5 районах Київської області. За один єдиним проєктом, це 70-90-120 квадратних метрів, вже розпочали. Думаю, в першому кварталі ми вже здамо більшість будинків, тому що вже є готові будинки. Є проблемне рішення, проблемне питання по відбудові приватного сектору. Те, що коли ми відбудовуємо, власник повинен заплатити 18% податку, тому що це нова будова. І ми подали зміни до рішення, чекаємо від уряду прийняття даного рішення, що коли пошкоджений, зруйнований будинок внаслідок агресії, він відсотку податку, податок не платився, тому що, тобто, будинок коштує, там, наприклад, від 2 до 4 мільйонів гривень, а до людини вона все втратила, а людині ще потрібно заплатити ці 18%. Це дуже важливо, тому що багато приватного сектору залишається невідбудований. По цій програмі ми також виділили кошти, це приватні будинки ЖК «Ірпінські Липки». 61 приватний будинок, 31 будинок підлягає комплексному відновленню, ми вже відремонтували їх, і 30 будинків ми відбудовуємо з нуля, також в ЖК «Ірпінські Липки». Чого приватний сектор дуже важливо? Тому що дуже громад у нас не перекрито. Забаровський район взагалі всі забули. Ніхто не піднімає це питання. Дуже розраховане є відновлення за наступні кроки, тому що вони передбачають собі відбудову компенсацію повного приватного сектору. Щодо дуже слушного зауваження, що після стратегічного підходу, що після проєктування, коли цей процес запущен, комплексний підхід. Про комплексний підхід говорив уряд. Став завдання президент України про щодо комплексного підходу. У нас є гарний приклад, ми його зараз на стадії реалізації, це мікрорайон ЖК «Ірпінські Липки». Стратегічно підходити необхідно до комплексного відновлення від спонсорів, від фінансування і взагалі стратегічно планування і реалізації цього задуму комплексного відновлення. Що у нас ЖК «Ірпінські Липки»? Всі ви знаєте ЖК «Ірпінські Липки», які там дуже, на жаль, відомі стали після агресії. ЖК «Ірпінські Липки» відбудовуються зараз за кошт фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Уряд виділив кошти. За цим будинком є також багатоквартирний будинок «Юнайтед-24» фінансує. Трошки у двір п'ятиповерховий квартирний будинок відбудовується також за фонд ліквідації наслідків збройної агресії, також уряд. Рядом з цими будинками є зараз уже нічого. Там зараз яма, але міжнародна організація з міграції виділила кошти, запустила вже тендерну процедуру, вона відбудовує комплексний багатоквартирний будинок. Далі трошки 2-3 будинка, також знаходяться вони пошкоджені, також
Міжнародна організація з міграції виділила кошти також відбудови. Далі трошки є будинки там, де відбудовує громада, Ріпінська громада. Іде дорога, вона пошкоджена, мост пошкоджений, відбудовуємо ми Київської обласної адміністрації. За цією дорогою є приватний сектор, про який я сказав. 61 приватний будинок, який на стадії відбудови. В результаті чого ми отримаємо комплексно відновлений цілий мікрорайон міста. Ми не можемо одночасно розпочати все місто відбудови одночасно, тому що у нас немає фінансів і у нас війна, але комплексно з таким комплексним підходом, коли можна відбудовувати одночасно мікрорайони, це дуже круто, і коли всі бачать, що процес розпочався, всі хочуть вже допомогти. Ми затягнули GEM, міжнародний фонд GEM, який виділив мільйон доларів США на вікна, на відбудову приватного сектору. У ВКБ ООН на 2,5 мільйона доларів зайшло, виділило будівельні матеріали. І нам, ми всім показували, що у нас міжнародним нашим партнерам, показували, що у нас дуже багато зруйновано житла. А тепер, і всі вони це побачили, тепер нам потрібно показати комплексне відновлення і гарний приклад, і тому ми поставили для себе ціль в Київській обласній військовій адміністрації саме на цьому прикладі показати результат цього об'єкту. Щодо залучення фондів для комплексного відновлення, я завжди зустрічаюсь з міжнародними партнерами, я їм говорю, що нам гроші не потрібні. Не давайте нам гроші, тому що у нас є яскраві приклади, наприклад, міжнародна організація з міграції. Ми заключаємо трьохсторонній договір. Київська обласна військова адміністрація забезпечує весь адміністративний рух цього проєкту. Громада, наприклад, Ірпінська або Гостомельська, там, де міжнародна організація виділяє земельну ділянку для будівництва. Міжнародна організація МОМ проводить тендер, чи не тендер, чи конкурс, вибирає самостійно підрядну організацію, і ніхто грошей не торкається, і будинок відбудовується. В результаті ми отримуємо відбудовий будинок. Чому це дуже важливо? Тому що ми зараз на той стадії, нам ніхто не довіряє. Тому це що проблема. Відбудова непрозора, те непрозора. Я особисто хочу, щоб максимально задіяти всі чинники, всі можливості, які я можу задіяти на своїй посаді, я це роблю. Ми створили наглядову раду при Київській обласній військовій адміністрації, куди увійшли всі громадські антикорупційні організації нашої України. Туди не увійшли не один співробітник Київської обласної військової адміністрації. Ми зобов'язані перед ними повністю бути відкриті, надавати всі документи, вони нас перевіряють в будь-якій стадії, що вони хочуть, то вони і роблять. Ми туди не долучаємось. У нас є гарний синергічний приклад співпраці, це СПРООН, тому що ми отримали гарний приклад співпраці при організації проєктів United24. Вони здійснюють технічний нагляд, але технічний нагляд не просто якийсь там технічний. Вони наглядають, контролюють процес про проєктування, тендерну документацію, технічну документацію і до кінця, до кінцевого результату відбудованого, наприклад, будинку. Ми з ними попрацювали, тому що вони говорять, у вас там порушення, змініть проєктну документацію, ми піднімаємо руки, змінюємо. Це чудово, що міжнародні партнери можуть допомагати якраз. І на цьому прикладі ми їх запросили дуже не сильно швидко, вони запросились, але півтора місяця прохань, умовлянь, зайдіть технічним наглядом на фонд ліквідації наслідків збройної агресії, тому що нам необхідно показати прозорість, підзвітність всіх цих моментів. І вони надали згоду, ми разом з ними зараз з технічним наглядом, з правоохоронним органом виїжджаємо на всі об'єкти відбудови, і перевіряємо разом, і тобто перед суспільством, ми, якщо у нас є проблема, якщо є порушення або, на жаль, розкрадання коштів, ми це показуємо, відразу реєструємо і здійснюємо. Дякую, пане Руслане. Я хочу ще останній. Нам треба підійти щодо відбудови, комплексної відбудови, щодо моментів тендерної процедури. Тому що в тендерну процедуру може увійти компанія, яка не розраховує відбудувати. Вона може отримати аванс і зникнути. Ми вже ж там правоохоронні органи включимо, зареєструємо, впевнений правоохоронний орган арештуємо,
але поки суд, поки ми повернемо свій аванс, поки цей процес, це час. Треба якісь стратегічні, комплексні, загальнонаціональні підходи щодо проєктування, щоб компанії з великим ім'ям заходили і приймали участь у відбудові. У нас є проблема, наприклад, чому великі компанії не заходять? Тому що, знаєте, на національному рівні у нас заробітна плата 12 тисяч установлена для працівників. А тому вони не заходять. У нас зараз війна, у нас дуже мало працівників. У нас зараз United 24, який ми планували до кінця року відкрити більше ніж половина, ми її не відкриємо. Тому що ми, кожен підрядна організація, запізнюється на місяць, а деякі, на жаль, найбільше. Ми наздоганяємо цей момент, але кількість працівників є основною проблемою, чому підрядна організація запізнюється. Нас можна зараз тестити на проблемні питання, виправляти їх, і щоб інші не повторювали, іншим підходом. Але стратегічно підходити, вважаю я, менше розмовляти, більше діяти, тому якщо є можливість відбудувати якийсь будинок, навіть якщо він не сильно швидко йде, треба це робити, це треба змінювати. У нас є проблеми, дуже дякую уряду і дуже прошу їх підтримати, наприклад, аванси, за які я говорив, тому що це нам дозволить не зупинити великий процес відбудови. І дякую вам за запрошення. Дякую, пане Руслане. Я думаю, що для багатьох регіонів це дійсно корисна інформація. Так, можливо, це технічно, але це насправді дійсно з тим, з чим ви стикаєтеся кожного дня, і про брак людського ресурсу ми будемо розмовляти сьогодні в третій панелі, як знайти цих людей і долучити. Мені прям все імпонує, особливо ми повернулися з Rebuild Ukraine, іноземці на нас дивляться, там, а чого ви, де проекти? Рік тому привозили то саме, дайте проекти. Ну, тобто, де нам можна взяти участь? Вибачте, будь ласка, я зустрічався з банкірами Європейського інвестиційного банку разом з ПРООН. У нас зараз розглядається питання Recovery 3. Вони готові виділяти кошти, і там не хочу там залазити в урядові рішення і переговори, але це дуже важливо, і ПРООН може бути наглядачем. Ми з Європейським інвестиційним банком запропонував модель, що а давайте залучимо ПРООН або будь-яку іншу організацію, наприклад, ООН, яка буде наглядачем за нашим будівництвом, щоб ми далі продовжили нашу прозорість, підзвітність, і вони готові далі виділяти кошти, а ми тоді на цій зустрічі попросили, що дайте нам грошей, ми готові до співфінансування, щоб ми перекрили повністю підхід до проєктування, щоб ми запроєктували зараз всі будинки, і вони сказали, що ми виділимо 10 мільйонів за програмою співфінансування з областю, вони погодили, якщо уряд підпише Recovery 3. Я дуже прошу заступника... Користуємося можливістю на правах реклами. Підписати Recovery 3, тому що всій країні надасть велику відбудову. І моя мрія і ціль – це відбудувати Київську область і сказати, от, ми відбудували все. Це прекрасно. Мені подобається ваш настрій. Я насправді знаю, що такий настрій майже всіх голів військових адміністрацій. У нас зараз онлайн хочу представити В'ячеслава Чауса, голову Чернігівської обласної військової адміністрації, власне, другої області, яка теж була деокупована, але одна з перших областей, яка прийняла на себе удар. І дуже багато історій про те, що витворяли наші вороги саме в Чернігівській області. Пана Чауса нема, так? Так, у нас заміна, це пан заступник пана Чауса. Доброго дня, приношу вибачення, що В'ячеслав Анатолійович не зміг прийняти участь у сьогоднішньому форумі, але дякуємо за запрошення на даний захід. Хотів би поділитися досвідом Чернігівщини у відбудові. Перш за все, хочу зазначити, що дійсно Чернігівщина зазнала досить суттєвих руйнувань як в інфраструктурі, в житловому секторі, так і, звичайно, понесла людські втрати. І це найтрагічніше.
І, звичайно, що досить багато об'єктів було повністю знищено. Близько 13 тисяч у нас загальна статистика об'єктів, які зазнали ті чи інші мірі руйнувань. Але найстрашніше те, що 80% цієї кількості – це житло наших громадян. І, звичайно, для того, щоб повернути громадян на Чернігівщину, бо під час активних бойових дій у нас досить багато людей виїхало, як із самої області, так і з міста Чернігова, то, звичайно, першочерговим завданням було забезпечення відновлення житла громадян. Але ми стикнулися на перших етапах з тією проблемою, що Чернігівщина досить посічена річками, а в нас близько 33 мостів було зруйновано. Це як і під час наступальних дій окупантів для захисту збройними силами відбувалося таким чином зупинення ворога. Так і, звичайно, коли окупант відступав з території Чернігівщини, він за собою також спалював мости. І, звісно, для того, щоб забезпечити логістику, в тому числі навіть транспортування будівельних матеріалів, потрібно було терміново відновити логістичне сполучення. Адже, наприклад, те ж саме село Ягідне, яке, ну, всі знають про події, які там відбувалися, воно знаходиться по той бік від міста Чернігова, і доставка тих же будівельних матеріалів займала досить значний час і витрат на логістику. Тому тут хотілося б подякувати в першу чергу уряду за те, що приділив цьому максимальну увагу, державній службі спеціального транспорту, завдяки якій були зведені тимчасові переправи. Ну і, звичайно, нашим партнерам, французькій стороні, яка надала 6 мостів швидкозбірних, і це досить суттєво покращило логістичне забезпечення. На даний час Чернігівщина поступово відновлюється, близько 50% вже об'єктів відновлено в тій чи іншій мірі, близько 5 тисяч житлових будинків вже відновлено. Але, звичайно, що потреба у відновленні залишається. І до цього процесу спочатку були залучені всі зацікавлені стейкхолдери. Це і громадськість, і волонтерські організації, і органи місцевого самоврядування. Чернігівська ОВА виступала як координатором. Так і надалі ці процеси продовжуються. Якщо ми говоримо про відновлення, то тут дуже велика подяка нашим волонтерам, які з перших днів деокупації долучились до цих процесів в тому ж самому селі Ягідному. Завдяки силам Добробату, завдяки виділенню коштів з обласного бюджету, вдалося в найкоротші терміни відновити житло громадян, те, що зазнало більш-менш нескладних руйнувань. І надалі зараз відбудова продовжується, це комплексне відновлення села Ягідного, завдяки агенції відновлення зараз там відбувається. Але, звичайно, що процеси із відбудови там не припиняються і завдяки Добробату, який продовжує там працювати, і завдяки нашим партнерам, це Латвія, яка надавала будівельні матеріали, а також зараз надає модульні будинки для громадян, які втратили своє житло. Звісно, ті виклики, які стоять перед нами, вони потребували напрацювання певних стратегічних документів, щоб ми розуміли, куди ми маємо рухатися. І ми для себе розробили цей документ. Перш за все, ми окреслили 4 цілі, на які ми будемо акцентувати увагу. І вони взаємопов'язані досить тісно. Перш за все, це Чернігівщина – безпечний регіон, комплексне відновлення інфраструктури, відновлення бізнесу і розбудова нової економіки регіону і збереження, звичайно, людського потенціалу. Основні джерела, які використовуються для відновлення Чернігівщини – це, звичайно, кошти державного бюджету, а також кошти наших партнерів і благодійних фондів. Оскільки бюджет Чернігівської області, він досить обмежений у ресурсах, хочу зазначити, що 94% – це захищені статті видатків, це заробітна плата, енергоносії. І, звичайно, що профінансувати відбудову, маючи обмежений ресурс, це нереально. І тут велика подяка всім партнерам, які долучаються, які підставляють плече і які допомагають відбудовувати Чернігівщину. Ну, і хочу зазначити, що
субвенції, які надаються, те, що і мій колега говорив з Київської ОВА, вони перш за все спрямовуються на проєктування, тому що ми розуміємо, що без проєктів відбудовувати далі буде досить складно. І всі міжнародні партнери і донори, вони просять якісних проєктів, перш за все, з якими можна працювати. І ми розуміємо, що тільки до якісних проєктів можна долучити фінансування. Власне, основне питання хотіла вам поставити. Ми говоримо зараз про те, що є певний досвід у нас у відновленні. І в мене прохання, коротка відповідь. Ми їздили безпосередньо по регіонах, по Чернігівщині. Чернігівщина і до війни необхідно було її дуже розвивати і вкладати, бо це прекрасний, як природа, регіон. Я би до вас переселилася, якщо чесно. Дуже прекрасно, але бракує людського ресурсу, бракує людей. Війна погіршила тільки цю історію. Як ви бачите, будь ласка, дуже коротко, як ви бачите, які, чи вам допомога в чому потрібна, чи як все-таки збільшити цю спроможність на Чернігівщині, щоб люди хотіли жити там і продовжували жити? Ну, перш за все, це потрібно відновлювати соціальну інфраструктуру, медичні, освітні заклади, щоб люди, коли повертаються, вони були забезпечені всіми необхідними якісними соціальними послугами. А по-друге, так, дійсно, ми стикаємось з кадровим дефіцитом професій, особливо це стосується будівельників, коли зараз просто нікому буде відновлювати. І зараз ми працюємо з нашими партнерами стосовно того, щоб забезпечити наші професійно-технічні навчальні заклади обладнанням необхідним для навчання саме професій будівельників. Тому що дійсно з цим є проблематика. Якщо будуть створені належні умови, звичайно, що люди, які релокувалися, вони будуть повертатися на Чернігівщину, але знову ж таки, повертаючись до стратегії, я назвав 4 фактори, над якими ми маємо працювати для того, щоб дійсно створити умови для населення, щоб воно почувало себе в безпеці, було зайняте і отримувало якісні соціальні послуги. Дякую, пане Константине. Дякую, що підключилися до нас. І ми переходимо до Миколаївського регіону. Знаєте, я переконана, що Миколаївщині дуже повезло з партнером, з Данією, що вона взяла під опіку Миколаївщину, і це велика можливість насправді. І я надіюся, що ми її, як і країна, і як регіон, не втратимо, і тільки він підсилить регіон і зробить його кращим. І я б хотіла представити наступного нашого спікера, пана Єнса Мартіна Альсбірка. Пане Єнс, в мене буде питання до вас. Ви дійсно дуже багато робите на Миколаївщині. І поділіться, будь ласка, своїми враженнями від регіону, від того, з чим ви стикаєтесь на місцях, і як на вашу думку, що б треба було покращити зі сторони військової адміністрації, міста, громад, щоб ми могли краще і швидше розвивати цей регіон? Дякую. Thanks a lot for allowing me to say a few words. I'm sorry I will not be speaking in Ukrainian, but in English. So you're quite right. Denmark's taking a special responsibility in Mykolaiv, and we have done so based on a request by your president, who addressed our parliament and asked if Denmark would partner up with Mykolaiv, and the Danish prime minister visited Ukraine and promised to do so. So we've been very, very active there from the very beginning of the full scale invasion. Of course, before Kherson city was liberated, the life in Mykolaiv was very difficult. We were not allowed to travel there because of the artillery shelling. But when I started traveling to Mykolaiv beginning of this year, the city, of course, was completely devastated by the Russian artillery shelling, missiles, attacks, and so forth. So the first wave of the Danish assistance into Mykolaiv was based on humanitarian needs. The very first things we did actually was providing plywood boards instead of windows, because a lot of the windows were simply damaged.
Secondly, there was no water supply because the water supply was taken out by the Russians. So we assisted with that energy supply and so forth. In our case, we've benefited from a very excellent collaboration with the municipal and the gubernatorial leadership. We've established a steering committee headed by the Danish Minister for Development Cooperation and the Deputy Prime Minister Kubrakov, with the governor and the mayor also participating and my ambassador. So we have a very good structural relationship with various authorities in Mykolaiv. And much like you said, also implementation takes place through partners. So we have the Danish civil society organizations implementing some of our programs, and we are working through the various UN organizations. I think in terms of the results, we are very pleased with the results, and we are certainly not the only donor agency in Mykolaiv. I think a lot of international organizations are actually flocking to Mykolaiv. First of all, of course, because the region was very very much damaged, but also because of the talented leadership who've been able to attract interest in the reconstruction of Mykolaiv and. I think you can also be proud of the results there. The city has already seen a lot of returnees. I think the population was halved after the full scale invasion, and now it's back to 400,000 approximately, and we see a net influx of citizens into to Mykolaiv. One could say that our engagement with Mykolaiv is. We're going through the parts of this cooperation that are politically motivated by the Danish government. I mean, the Danish government has decided that we should focus our reconstruction activities on Mykolaiv, and in a way, that's the easy part. What is perhaps more difficult for us is to persuade also the Danish private sector to invest and engage in Mykolaiv. And because we very much understand that Ukraine is not interested in charity, Ukraine wants trade and investment. And historically, the Danish investment portfolio has been in the western and central parts of Ukraine. So now we are working with our partners in Mykolaiv to sharpen the pitch and to identify areas where it would be mutually beneficial also for Danish companies to establish their presence in Mykolaiv, to invest and trade and to buy from some of the many competent companies in Mykolaiv. But of course, that part is difficult. This is private the companies, and the aggression is unfortunately continuing. The shipping facilities and the shipyard is a difficult situation because of the mining of the Bug River, and a lot of the Danish companies are reluctant to engaging into Mykolaiv. But we are certainly trying to push that agenda very much in the years to come, and we also have in Denmark two state-owned financial institutions that will provide export guarantees and opportunities for Danish companies to invest throughout Ukraine. We are telling them that they should consider Mykolaiv, as we call it, Denmark on the Black Sea, to work with also the Danish reconstruction companies to benefit from the Danish the strong Danish Mykolaiv ties in this oblast. Thank you very much. As I said, I really think that Mykolaiv region very lucky that they have you. І в нас зараз буде коротеньке включення з Миколаєва. На жаль, не змогли до нас підключитись потермінова нарада. Південь, прифронтовий регіон. Хочу представити заступника голови Миколаївської обласної військової адміністрації пана Микола Марінова. Вітаю учасників форуму. На жаль, той час, коли це будете дивитись, я буду присутній на іншій офлайн нараді, не зможу бути з вами разом, але записую вам таке привітальне відео. Перш за все, хочу подякувати коаліції Ukraine Support Team
яка з перших, майже з перших днів війни, просто стала спасінням для керівництва Миколаївської області, тому що, по суті, все міжнародне співробітництво, яке ми налагоджили, воно базувалось на роботі тих експертів, яких ви нам надали. Взагалі-то зараз це ядро експертів є, власне, частиною виконавчого органу нашого регіонального офісу міжнародного співробітництва, і вони продовжують виконувати цю функцію. Щодо того, що зараз потребує Миколаївська область, я б розділив допомогу і взагалі роботу з донорами на таких три підрозділи. Перше – це гасіння пожеж, це гуманітарний блок, їжа, там швидкотермінові будматеріали, теплий одяг, там генератори. По цьому блокові майже в нас все окей. В нас сформовані запаси, більш-менш бойові дії відійшли на задній план, там у нас є ще по узбережжю деякі проблеми, але є деякі запаси, і ми є з чим працювати. Другий етап – це відновлення. Тут є маса напрямів, де докладати зусиль. Це і бомбосховища для шкіл, це і техніка замість зруйнованої, замість вкраденої, замість тієї, що була мобілізована, це і шкільні автобуси, це і важка техніка, там екскаватори, мусоровози, там багато чого. Це і відбудова зруйнованого житла, допомога людям не така, не швидкоплинна, а така вже капітальна відбудова. Це і відбудова доріг, мостів, там, і таке інше. І, власне кажучи, ваші експерти, які наразі є ядром цієї всієї роботи, вони, може, навіть більше мене знають, де потрібна зараз допомога, і що саме добре, що вони і знають відразу, і кому це можна запропонувати. І третій напрямок – це відновлення економіки. Ну, тут ще в нас тільки початок зараз. Це допомога підприємствам відновлені, пошук донорів, які готові надавати виробничі лінії замість зруйнованих, які готові перенавчати кадри на якісь інші напрямки, які готові надавати навіть свої ринки, куди ці підприємства можуть виробляти та продавати свою продукцію. У нас є чудові приклади, наприклад, заводи «Інагра» томатної пасти, які вже відновили свою роботу, або інші, кому зараз допомагають, наші датські партнери. Я думаю, що тут можливості в нас, потенціал дуже великий, тому що більше 300 підприємств з Миколаївщини були релоковані у інші області через бойові дії. І 165 підприємств взагалі припинило діяльність. Тому люди повертаються, їм треба працювати десь, їм треба виробляти продукцію. Економіка повинна працювати, тільки туди буде здорове життя у нас в громадах. І тому це такий третій важливий напрямок. Ще дуже не вистачає. У нас взагалі до війни не було через ковід, через те, що взагалі-то не дуже цікавились Миколаївщини іноземні партнери. В нас не було такої культури взаємодії на міжнародному рівні, а також взаємодії з донорами. Тому зараз ми дуже відчуваємо нестачу знань та навчання у людей, які зараз комунікують з міжнародними організаціями. Тому ще такий пункт 1.2.3.А – це навчання таких людей, це кадри, звісно. Тому ми відкрили агенцію регіонального розвитку, наприклад, на обласному рівні. Це потрібно робити і в громадах, ті, хто активно хоче залучатися. Та вони і самі знають, багато громад вже долучились до цього процесу. В цьому теж будемо
просити вашої допомоги. Дуже дякую вам за все, що ви робите для Миколаївщини. Дякую за увагу учасникам. Бажаю ефективної співпраці на форумі. До побачення. Дякуємо пану Марінову. І ми переходимо до якраз наших експертів. Я хочу представити нашу експертку Аню Новосад, співзасновницю благодійного фонду SAFED, який дуже багато роботи зробив за цей час у різних областях. І Анна якраз один з тих експертів, який з кабмінівських кабінетів фактично сама об'їздила всі найвіддаленіші точки постраждалих регіонів, бачила на свої очі, яка ситуація в громадах, наскільки вони спроможні. І, Аню, в мене до тебе запитання. Перше, розкажи нам трошки, яка ситуація відбувається на місцях, твій погляд, можливо, на прикладі освітньої сфери, з якою ти безпосередньо працюєш. І питання, власне, а чи є спроможність в громадах виконувати от всі верхньорівневі кабмінівські вимоги, чи є можливість людей генерувати і нові ідеї, нові рішення? І як ти вважаєш, цю ситуацію можна покращити? Дякую, Оленко. Класно бути останньою, коли перед тобою було 6 чоловіків. Ну, що ж ти зробиш? Я маю мінус 5 хвилин по програмі, тому трішки потерпіть ще мене. Трішечки розповім про що робить благодійний фонд SafeAid. Ми його заснували, коли Збройні сили звільнили північ. І коли стало зрозуміло, наскільки прицільно Росія нищить, в тому числі, освіту. Тому що в тому ж Чернігові, та, який не був взятий, але був довго в оточенні, росіяни прицільно пошкодили або вщент зруйнували 27 з 34 шкіл. Це тільки в одному місті. І за усі 15 місяців нашого існування ми... Трішки більше. Що ми власне робимо? Наша місія – це відновлювати доступ до освіти в такий більш швидкий спосіб. Ми робимо тимчасові школи, ми допомагаємо громадам відремонтовувати школи, робимо освітні простори в укриттях і загалом робимо укриття. І наш найбільший такий напрямок роботи з точки зору масштабу – це так звані цифрові освітні центри. Я це називаю швидка освітня допомога. В нас їх зараз мережа по країні 56, якщо я не помиляюсь. Це такі облаштовані швидко, але красиві, комфортні простори, де є все від книг, дидактики, меблів, девайсів і головне до т'ютерів, які займаються з дітьми. Тобто це таке організоване позашкілля, яке дає доступ до освіти. Ми працюємо зараз в 5 регіонах. Це Київщина, Чернігівщина, найбільше в Миколаївщині, в Миколаївській області Харківщина та Дніпропетровська область, плюс місто Житомир. Тобто 5 плюс... Плюс один. І до слова, тут хочу принагідно подякувати Дані, тому що, знаєте, це один з тих партнерів, який береться за дуже неочевидну допомогу, яка, ну, називаємо це так, not very sexy need, да? Яку складно показати красиво в картинках, але це критично важливо. І, наприклад, ми в фонді от зараз завершили величезний для нас проєкт, там, вартістю трішки більше мільйона євро, облаштування доступу до питної води в 12 школах міста. Да? Тобто, за допомогою Дані вириті скважини, зроблена система чистки води, і це і для дітей, тому що по нашим нормам не можна ходити в школу, якщо там немає питної води. І це також доступ для власне всього району міста до води. Почну потихеньку рухатись, Оленко, до відповіді на твоє питання. Дуже важливо всім нам розуміти вихідні дані. Росія нищить освіту дуже системно. І це триває з першого дня і до сьогодні. От зараз, на сьогодні, в нас знищена кожна 10-та школа. Да? Тобто 1500 шкіл у нас перестали існувати. Що це означає в цифрах? В великих цифрах це означає, що в нас цього року, за даними МОН, онлайн пішло навчатися, ну, якби, я не дуже вірю цим даним, тому що онлайн, коли в тебе все вкрали, наприклад, да, як було в Михайло Коцюбинському на початку деокупації, це такий собі онлайн. Але, ну окей, статистично такі діти враховуються, це 2 мільйони учнів.
2 мільйони учнів у нас знову пішли онлайн, і це вже четвертий навчальний рік, коли особливо діти початкової школи в школу не ходять. Ми не так давно були в селищі Центральне, це неймовірно миле, малесеньке село з дуже світлими людьми на Миколаївщині, воно було 9 місяців в окупації. Коли їх деокупували, потихеньку люди почали повертатися в, ну, якось до життя, і в тому числі до освіти, нам директорка школи каже, у нас був один учень в 4 класі, він не міг згадати, як пишеться літера Ч. Таких прикладів сотні, тисячі. Да? Я бачу на свої очі дітей, які не вміють говорити в початковій школі, бо в них 4 роки вже не було цього досвіду. І, відповідно, для нас доступ до освіти це насправді це не якась, знаєте, якась там сфера, яка в кінці всього переліку пишеться, бо так треба, бо треба згадати освіту. Це насправді критична історія, тому що, ну, якщо ми щось не зробимо, у нас росте покоління дітей, які, ну, просто нічого не знатимуть, не вмітимуть, починаючи відписати і говорити. Чого мені дуже бракує в нинішній ситуації, от ми чули Міністерство відновлення, ну, шкода, немає Міністерства освіти, мені дуже бракує політики відновлення доступу до освіти. Її немає на державному рівні. Про що я маю на увазі? Кожен регіон зараз, ну, навіть візьмемо ті три, які ми сьогодні обговорюємо, Миколаївщина, Чернігівщина, Київщина, вони всі дуже різні. З точки зору того, яка зараз у них ситуація і що там можна робити. Наведу три приклади. Київщина. Пан Руслан згадував забутий Броварський район. Є таке село Богданівка. Під Києвом це останнє окуповане село перед Києвом по тому напрямку. Там школу спалили, садок підірвали. 500 дітей, які там були, вони залишилися без нічого. Спалена школа росіянами, вона нібито має бути відновлена за кошти Європейського інвестиційного банку. Вони вже там в наказі Мінвідновлення, ніби все ок. Но це може трапитися років через 5. Та? От... Так, давайте. Років. Ну, через скільки? Тому що у нас було зерно навчальних закладів 238, на сьогоднішній день ми вже відновили 196, і я планую разом зі своєю командою, з громадою, разом з програмами до кінця 2024 року відновити всі навчальні заклади. Ну, чудово, але, на жаль, Богданівка про це не знає. Богданівка про це знає, і Богданівка виділяється кошти, і робиться проєктування, і почути цифру 238, а вже відновили 196. Ну, це чудові новини. Це не просто на словах, а це ми реально зробили. У нас вже багато закладів запроєктовані, і вже багато фінансування ми вже знайшли. Це чудово, це класні новини, але все одно школа там раніше, ніж за рік, не з'явиться. А в Київській області ми забезпечили... Бачиш, ти хотіла 50 нових автобусів. Нормальна дискусія пішла. Офлайн навчання 97% дітей я запустили. Продовжу, та, я продовжу. Я згадала про Богданівку не для того, щоб вас якось критикувати, пане Руслане, бо все-таки співпраця з міжнародними інституціями, як ЄІБ, це питання уряду. І вони мають підштовхувати, та, а не Київська область. Ну, 2 роки там школи немає. І це не пойнт для критики. Коли в країні зруйновано 1500 шкіл, неможливо відновити все. Гаразд, з'явиться вона за рік чи за 2. А що от оці всі 4 роки робити там дітям? От яке наше рішення тимчасове, та, поки ми робимо велике відновлення? Це перший кейс. Другий кейс, наприклад, Семенівська громада на Чернігівщині. Вона обстрілюється зараз, але там живуть діти. Яке для них можливе єдине рішення? Це навчання в підвалах. Да? Тобто підземна освіта. Так само Миколаївщина, та ж, наприклад, Снігурівка. Я думаю, що вони теоретично офлайн повернуться швидше, ніж Семенівка. Проте русня знищила там з 4 шкіл 2, одна непригодна для навчання, бо там немає укриття. Залишилась одна школа, в якій більше року не було взагалі вікон, на 1300 дітей. Вона може вмістити в себе 600. Яке для них рішення тимчасове? Це, наприклад, школа в укритті, бо воно має 2000 квадратів. До чого я веду всі ці приклади? В нас не може бути однієї політики, яка би була... яку можна пристосувати до всіх регіонів. Але цієї, ну, ось цей one size fits all чомусь досі він урядом застосовується. І це ми бачимо, наприклад, ну, на тому, як розподіляються субвенції, чи на що вони йдуть. Тому що я не бачу субвенції або внятного діалогу з партнерами, що дивіться, відновлювати об'єкти, ну, повноцінні школи, це важливо. Проте це займає час і це займає величезні гроші. Які наші рішення тимчасові? Та, ось, до прикладу, по тій же Богданівці, поки відновлюватимуть цю школу, ну, почули вже від пана Руслана, круто, що це буде значно швидше. Але, ну, наприклад, що ми там будемо
робити. Ми весь останні півтора роки ми там зробили тимчасову школу в будинку культури, його повністю переобладнали в таку міні-красиву школу, туди ходять всі 130-180 дітей початкової школи в дві зміни. Це єдина їхня можливість ходити куди-небудь, а не їздити автобусом. Поки буде відбудовуватися велика школа, ось зараз з нашими партнерами з IREC, за підтримки USAID, будемо ставити там модульну школу для того, щоб і старшокласники не їздили. А в тій же Снігурівці будемо намагатися знайти ще 800 тисяч євро, щоб дооблаштувати укриття в повноцінну підземну школу. Тому, коли ми говоримо, що громади щось роблять не так, а тут питання, а їм є підтримка ну, на найвищому рівні, де, власне, ведеться діалог з партнерами щодо того, а які потреби. І я, ну, насправді, поправте мене, я ж не бачу всієї ситуації, але я не бачу, щоб уряд збирав всі області і, наприклад, в сфері освіти питав Миколаївщина, Чернігівщина, Харківщина, у який спосіб ми вам можемо допомогти і як це має бути відображено у наших інструментах підтримки в фінансах і так далі. А друга річ, яка критична, це вразливі території. Всі дуже хочуть допомогти тим населених пунктам, про які всі знають. А тому, наприклад, ну, значно легше залучити кошти на Бородянку і значно важче залучити кошти на Богданівку, та? Бо, ну, бо всі чули, бо це символ нашої трагедії, так? Всі хочуть допомогти тим місцям, де є більше дітей. Відтак, залучити партнера на Червону долину на Миколаївщині, де 180 дітей, але в них немає нічого, їхню школу знесли Іскандером. Дуже складно. Або дуже складно залучити кошти на Павлівське, яке було деокуповане, бо туди треба їхати 3 години по бездоріжжю, і ти просто виходиш з авто, і вестибулярка виходить з тобою. І тому туди ніхто не хоче їхати. Але це теж певна політика, яка має бути, та, від уряду, від регіонів, що маленькі сільські місцевості мають підтримуватися. Бо тут до слова, Олена, я вже завершу, я знаю. Нещодавно вийшла ПІЗА. Це міжнародне порівняльне дослідження якості освіти. Ми можемо подивитися, як ми співставні з світом і як ми співставні з собою 4-річної давнини. Якщо 4 роки тому наша різниця в якості освіти наших дітей, в їхніх знаннях, навичках, вміннях між дітьми звичайних шкіл з міста і села була 2,5 роки навчання, тобто дітям села треба було 2,5 роки вчитися. Тобто, умовно, діти з Городні, окей, Городня – це містечко, діти з Количівки на Чернігівщині мали на 2,5 роки довше вчитися, ніж діти з Чернігова. То зараз ця різниця складає 5 років. А тепер подумайте, у нас, якщо подивитись на мапу окупації, більшість населених пунктів – це сільська територія. І там залишаються діти. Бо якщо ви також подивитесь на дані дітей, які виїхали за кордон, це діти з великих міст. Це більшість дітей з великих міст. Ну, мій висновок такий, діти в селах залишаються або повертаються. Який спосіб ми їм допомагаємо? Ну, цієї допомоги дуже-дуже мало. Тому коли ми щось хочемо від громад, давайте в першу чергу, ну, напевно, допоможемо їм ну, на центральному рівні ці ресурси значно легше залучати. Дякую, Аню. Дякую, колеги. Даєте репліку від уряду. Дякую. Пані Анно, ви дуже багато таких чутливих тем підняли. Все ж таки від імені Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури вважаємо, що у нас дійсно дуже ефективна і успішна реформа децентралізації і відновлення відбувається знизу з громад. Ми маємо забезпечити ту рамку, ми маємо забезпечити законодавче поле, як це робити і яким чином і це робити зручно. Ми пішли в цьому році, розуміючи потреби, розуміючи питання, пов'язані з проєктною документацією, розуміючи з необхідність забезпечення роботи критичної інфраструктури, ми постали перед проблемою, пов'язаною з підривом Куховської дамби і так далі. І для цих регіонів, а також для інших регіонів, взагалі по країні, ми дерегулювали багато різних процедур і спростили процедури, щоб проекти можна було швидше впроваджувати, щоб прискорити їх. Суть питання і яке наше бачення наступне. Ми маємо забезпечити умови для громад, щоб це можна було робити швидко, зрозуміло, прозоро. І, звичайно, друге питання і прохання до громад – визначити планувальні документи розробляти і визначати пріоритизацію цих проєктів, які фінансуються за рахунок державного бюджету, за рахунок донорських організацій, міжнародних партнерів. І ми маємо працювати спільно в одній рамці. Ми маємо забезпечувати в першу чергу
привабливі, комфортні умови життя для людей. Це має бути комплексний підхід, про який ми тут говорили. Це має бути житло, муніципальна інфраструктура, безпековий компонент, доступ до освіти, доступ до всіх відповідних ресурсів. Тому спільними зусиллями ми маємо розуміти, що це на державному рівні реалізується, і рухатися до цієї мети. Дякую колегам за чудову таку дискусію, пану Русланові, вам, пане Єнсу, Ані, дуже цікаві були речі почуті, і я сподіваюся, що ми в тому напрямку будемо рухатися і в наступний 24-й рік, і саме над цими проектами працювати, їх реалізовувати, і над цими завданнями також. Дякую. Дякую, колеги, дякую, що взяли участь. Я надіюся, що вийшла цікава і самоосновна дискусія, не просто кожен свої позиційні спічі озвучив. Дуже багато в мене особисто є для роздумів і відповідно для роботи. І ми далі будемо продовжувати про це говорити в наступних наших панелях. Дякую вам.